Говорить Київ, столиця України. Година у Києві. У студії Алена Стренко. Доброго ранку. Сьогодні субота, 25 квітня. Сонце зійшло о 5 годині 45 хвилин, а зайде о 20 годині 8 хвилин. Світловий день триватиме 14 годин 23 хвилини. За даними спостережень Центральної геофізичної обсерваторії у місті Києві з 1881 року, найхолоднішим цей день був у 1988 році, коли температура опустилася до 1,5 градуса морозу, а найтеплішим у 1943-му, коли температура підвищилася до 27,5 градусів тепла. Новини від Українського радіо. За добу в зоні